Далі в програмі поговоримо про королеву спорту, про легку атлетику. Студентка Сумду Вікторія Калюжна взяла участь у жіночому півмарафоні, другий EDP медіомарафон у Мадриді. Калюжна дебютувала на півмарафонській дистанції з результатом 1 година 13 хвилин і 1 секунда, який забезпечив їй друге місце. Переможниці Каутар Буле з Марокко українка програла 15 секунд. Всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби «Кубок Карпат» за участю українських та зарубіжних спортсменів відбувся в Ужгороді. На дистанції 10 кілометрів у жінок бронзовий час показала представниця Сумщини Маріана Гончарова. Срібній призерці Олені Шевчук з Житомирщини наша землячка програла 41 секунду. Від переможниці, представниці Івано-Франківщини Христини Юткіної, сумчанка відстала на 3 хвилини і 44 секунди.